Національний банк зменшує обсяг руху грошей. Відтепер максимальний ліміт розрахунків готівкою – 50 тисяч гривень. Я думаю, що, можливо, це якісь гроші звідкись покаже десь, але наша влада, я думаю, тільки на тому наживеться, а для громадян краще не стане. В такому молодому віці я вже в цьому розчарувалася, що ж вони там приймають, ми вже прийняли, добре, підлаштовуємося, тобто змінити ми нічого не можемо, а на жаль. Просто обмежується кількість вільної готівки з одної сторони, будь-які обмеження, воно тоді стимулює чорний ринок. Тоді мається на увазі, що на чорному ринку всі такі товари, поки ви сказали, і меблі, машини, вони стануть набагато дешевше, і люди просто не підуть в банки, а будуть розраховуватися налічку на чорному ринку. Вважаю, що це нерозумний крок нашої влади, оскільки це абсолютно не допоможе вивести з тіні готівку. А людям лише нашкодить, оскільки якщо буде 50 тисяч і декілька гривень зверху, потрібно відкривати розрахунковий рахунок банку. Це додаткові витрати, додаткові затрати годин, додаткові нерви, як на мою думку. Тому уряду важливіше було б думати про народ, але не такими методами, як вони. Натомість експерти запевняють, що загальновідома світова практика якраз задля зменшення тіньових оборотів готівки. Ми маємо досить чимало фактів, коли саме тіньова готівка використовувалася для конвертації коштів в діяльності конвертаційних центрів, які відповідно працювали на тіньовий сектор економіки, на виплату зарплати в конвертах, тому що саме звідти надходять кошти, основні кошти для тіньового обігу. І ще один нюанс. Оплата товару вартістю понад 50 тисяч гривень через банк буде здійснюватися лише в національній валюті. Загалом це європейський тренд обігу коштів в розрахунковій формі, так само, як і використання реєстраторів розрахункових операцій в різного роду ліквідних операціях, у тих сумах, які перевищують мільйонні цифри, чи мають якраз відношення до обігу підакцизних товарів, тобто того, що є ліквідним і може використовуватись в протиправний спосіб. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.